Криму вирує потужний шторм. Вітера здіймає велетенські хвилі, і море вихлюпується із берегів. Відео наслідків розголос стихії публікує телеграм-канал Кримський Вітер. Морська вода підтопила ділянки автотраси Саки Євпаторія. Крім того, в Євпаторії море змила усі окопи, які робили на пляжі окупанти. Півмільйона людей залишилися без електроенергії. Окупаційна влада заявила про початок евакуації жителів Євпаторії із підтоплених будинків. У Севастополі потужний вітер валить дерева, білборди та опори лінії електропередачі. Також зриває з будинків облицювання та покрівля у Балаклавській бухті. Вітер зірвав пришвартовану яхту. А у селищі Героївське біля Керчі через шторм 40 будинків заблоковано через пошкодження лінії у Деяких районах окупованого Криму проблеми із електропостачанням. На ранок негода трохи стихла поблизу Криму. Швидкість вітру зменшилася зі 130 км на годину до 70. Натомість ураган дійшов і до Азовського моря. Телеграм-канал Кримський вітер публікує, як шторм вирує поблизу тимчасово окупованого Бердянська. Хвилі підіймаються на висоту у кілька метрів і затоплює вулиці.